Боєприпаси для України. 10 тисяч артилерійських снарядів передасть Україні Німеччина. Це має відбутися найближчими днями. Про це в інтерв'ю заявив представник німецького міністерства оборони генерал Крістіан Фройдінг. Також Німеччина долучилася до ініціативи Чехії по закупівлі боєприпасів для України. Детальніше про збір боєприпасів Наталя Фібрік розкаже. Щонайменше 800 тисяч боєприпасів для України. З такою ініціативою на Мюнхенській конференції з безпеки виступив президент Чехії Петер Павел. Коли високе зібрання зітхало і констатувало, що ситуація на фронті складна, а Європейський Союз провалив обіцянку поставити Україні мільйон боєприпасів, Прага проявила справжнє лідерство, а президент країни, як колишній військовий, знайшов, де взяти такі потрібні Україні снаряди. Першими до ініціативи доєдналася Данія, Канада і Нідерланди. Станом на зараз це вже 20 країн. У нас складна ситуація на фронті через брак артилерійських боєприпасів. І ми сподіваємося, що ця чеська ініціатива, до якої долучився і Люксембург, допоможе нам. І з квітня у нас буде достатньо боєприпасів, артилерійських боєприпасів, щоб стримувати нашу лінію фронту. Де братимуть боєприпаси, Чехія не розголошує, щоб їх не перехопила Росія. За деякими даними, закуповуватимуть в країнах глобального півдня. Через це ініціативу спочатку гальмувала Франція, бо Париж хотів підтримати свого виробника і купувати в межах ЄС. Але згодом зрозуміли, що діяти треба швидко, і домовилися брати на світових ринках. В Україні на кону наше майбутнє, наша безпека. Ми солідарні з народом України, територіальна цілісність якої знаходиться під загрозою. Ми підтримуємо Україну, щоб захистити міжнародне право, і тому що в Україні на кону безпека європейців і наша з вами. Німеччина в рамках чеської ініціативи профінансує 180 тисяч боєприпасів, які Україна має отримати в другій половині року. І наступним етапом Берлін укладе угоду з неназваною країною про постачання Україні ще 100 тисяч боєприпасів. Німецький генерал Крістіан Фройдінг найважливішими для оборони України називає артилерійські снаряди, боєприпаси та ракети для сучасних систем ППО, а ще броньовані бойові машини. І все це активніше треба замовляти у Європейського оборонпрому. Всі ми знаємо, що нам потрібно більше потужностей в оборонній промисловості, особливо для виробництва боєприпасів, запчастин та інших речей, а в майбутньому, можливо, навіть систем. Але тим не менше, зараз промисловість думає, що ми можемо зробити разом з Україною, де ми можемо це зробити. Що це, тільки виробництво чи також технічне обслуговування та ремонт систем і так далі? Це зараз починається з боку індустрії. Перші снаряди з чеської ініціативи можуть надійти в Україну в червні. А Прага вже заявляє, що може збільшити обсяг закупівлі до 1,5 мільйона боєприпасів. Головне, щоб друзі та союзники вчасно знаходили під це гроші. Із Берліна Наталя Фібріх та Денис Савченко, ТСН 1+1. І чим обернуться ці обіцянки партнерів для нас? Свої думки напишіть нам у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал. Я тим часом продовжую випуск ТСН онлайн.